Не проти забудови, ми не виступаємо проти забудови, ми просто хочемо відкладувати наші бажання. На жаль, на даний момент вони так і не встановлені. Ні, звичайно, садочок вони перенесли до між голови. Єдине, що вони не забрали, це будинок номер 4 на земній плані. Це дуже високий, він йде 9-10 поверхів. Сподіваємося, як нас будують, то у нас може бути і 12-15. По-друге, значить, там не враховано, що вони стадіон сказали, що їм не стало місця на стадіон. І плюс у ці горячки, що вони за це таке якесь понабудовували. З другого боку, я не почула, як, скажімо, від, ну, можливо, це не їхня компетенція, від того, що нам в першу чергу нам не зроблять комунікацію. Тому що вся вода і каналізація та вода, якою вкладуся від так от побудована система, що ми беремо все. Крім того, мене намагалася заціхати і бігом посадити на місце, тому що асфальтний завод, він ще, ну, де я не знаю, як там правильно це було, але люди туди ходять на роботу, є, і я думаю, звичайно, що вони зроблять так, що його закриють, але на даний момент він працюючий. І ще одна земля, на яку розраховано, що вони забрали на харчосмакову, там вона, по-моєму, в оренді, не знаю, як вони будують, як вони працюють, які плани їхні, плани нашої ціла. Ну,